Один із дуже важливих інгредієнтів до нашої пасти і до весняних підгодівель наших бджіл є полин гірка. В нашому господарстві полин гірка заготовляється щороку. Робимо ми це в другій половині літа після Івана Купала. В період інтенсивного цвітіння полину, коли присутні якісні вегетативні частини, збирається достатня кількість сировини і сушиться в тіні. Ну, традиційно ми це робимо на верхньому, так би мовити, ярусі нашого ангара складського, де є хороша вентиляція сквозна, ви бачите. Ну і відповідно умови для того, щоб наша полин гарно тут зберігалася, сохла і зберігалася. Ця сировина гарно пахне, аж першить у носі. Ми її щороку використовуємо саме для підгодівель і весняних, і відповідно осінніх теж. Для приготування відвару запускаємо в роботу зразу два бідони із якраз сировиною полину. Потрібно, щоб водичка закипіла хвилин 10, нехай на такому несуттєвому, невеликому полум'ї наша сировина покипіла, а потім, добре утепливши бідон, ми залишаємо хоча б на 2-3 години наш бідон для настоювання і більш глибокого виснаження нашої сировини і отримання якісної настоянки. Для приготування пасти традиційно ми готуємо сироп. Для того, щоб його концентрація була досить високою, даємо цукор, як ви бачите, у бідоні, прямо під самі майже заглиблення для ручок. Відповідно, заливаємо, значить, на кожен бідон приблизно 8 літрів густого отакого екстракту полину, який ви бачите перед собою. Змішуємо. Розмішуємо дрелькою послідовно, поки не розчиниться повністю весь цукор. Розчиняється він, звичайно, довше, ніж традиційно, коли ми готуємо для осінніх підгодівель, значить, цукровий сироп. Зараз по розрахунку йде приблизно, значить, 1,7 кілограмів цукру на 1 літр води. Але тут насправді не просто вода, йде мова про настойку, значить, настоянку полину. І, відповідно, будемо зараз додавати сюди хвойний екстракт і інші інгредієнти. Для приготування канді для підгодівлі нуклеусів паралельно із сиропом ми використовуємо густу підгодівлю, але це, значить, вже збагачений медом корм з додаванням тої ж самої настоянки полину, яку ви бачите перед собою, на відро, верніше, на бідон 30-літровий нашого сиропу, який буде використовуватися для приготування відповідно канді, ми даємо близько 8 літрів нашого меду вейріха, того меду, який фактично зараз є ще у наявності, оскільки 20-й рік був дуже складний по медозборам в Закарпатській області, і меду літом було інших сортів мало. Це дуже концентрований, якісний мед в кінця сезону. Будемо його використовувати цього року для покращення якості нашого корму, тобто канді для нуклеусів. Сироп для канді, для підгодівлі нуклеусів, ми практично переважно готуємо на нашій настоянці полину, оскільки властивості гіркої полини
дуже цінні з огляду на підтримку, наприклад, здоров'я наших нуклеусів. Дуже часто на нуклеусних парках може зустрічатися нозематоз. Полин гірка по властивостях, багато хто знає, напевно, прирівнюється до фумагаліну, тобто антибіотика, який фактично не бажано використовувати, значить, для лікування навіть бджіл. Але полин гірка може замінити по властивостях цілком достойно наш фумагалін, або ж в крайньому разі якісно його доповнити. На один бідон 30-літровий такого сиропу десь приблизно до 7 літрів, 8, можливо, навіть літрів цієї настоянки, у нас йде близько 8 літрів меду, цукор фактично десь приблизно 23 кілограми, напевно. Ми орієнтуємося по об'єму. Чесно кажучи, ніхто його не важить. Ми по об'єму самого бідона або ємкості, в якій готується безпосередньо сироп. На один бідон сиропу, так, який буде використаний для приготування пасти, ми даємо одну таку ємкість 250-мілілітрову густого хвойного екстракту, який додасть вітамінну фракцію фактично, мікроелементну фракцію, містить у собі ряд біологічно активних речовин, які допоможуть нашим бджілкам підняти свій імунітет. Коли готуємо пасти, дуже зручно, навіть залишки хвойного екстракту, густі якісь фракції, все ж таки використати з ділом, так би мовити, оскільки приготовляючи сироп, звичайний сироп для підгодівлі, ну, ми не полюбляємо такі густі фракції включати, а тут у пасту можна. Підгодівель весною, хороший ефект при, значить, нарощенні сімей дає лимонна кислота, в тому числі. Тобто підкислювати сироп або корм весною дає позитивний результат, на відміну від осінніх таких добавок до сиропу. Ми ніколи не, так би мовити, переборщуємо із кислотою і з різними добавками. Тому 100-грамову нашу цю упаковочку використовуємо для двох наших бідонів. Двох бідонів сиропу. Ділимо навпіл. З них фактично вийде більше, ніж їх вистачить, вірніше, цих двох, умовно кажучи, бідонів сиропу, підготовленого відповідним чином, більше, ніж на 4 мішки цукру. Таким чином, у нас на один мішок в середньому виходить 25 грам кислоти. Окремо розчиняємо кислоту. Окремо розчиняємо хлористий кобальт. Хлористий кобальт розчинений у солі. Сіль потрібна бджолам для весняного нарощення, для розвитку, для яйцекладки, маток. Вони її шукають весною. Ми даємо її традиційно у напувалки або, відповідно, додаємо до пасти, інколи до сиропу. Один із основних інгредієнтів до нашої весняної підгодівлі пасти – це часник, який ми чистимо. Ми його розмолюємо на побутових міксерах.
Для того, щоб різець міксера краще цю роботу розмелювання проводив, ми доливаємо частину сиропа. Невелику. На приблизно 1,5 кг розмолотого чеснока додається приблизно 200-250 грамів якраз сиропа. І от перед нами вже розмолотий чесник, який буде додаватися безпосередньо вже до нашої пасти. У розмолотому вигляді разом із цукровим сиропом концентрованим він може зберігатися певний час до того часу, поки ми почнемо вже готувати саму пасту. Ладно, ладно, ладно.